було виявлено завищення граничного роздрібних надбавок на лікарські засоби, які продавалися суб'єктом господарювання нашим громадянам, по 7 препаратах. Діапазон завищених гранично допустимих надбавок склав від 18 до 190%. Тобто наш суб'єкт господарювання, який реалізував цю дану продукцію, а саме лікарські засоби, необґрунтовано отримав виручку. Щоб запобігти надалі цим порушенням, буде надіслано листа підприємству з вимогою привести у відповідність до чинного законодавства гранично роздрібні надбавки.